Вітаю, глядачі телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. Відсьогодні в Тернополі не їздить громадський транспорт. Медиків, військових, комунальників і працівників заводів, які займаються виготовленням продукції харчування, перевозять спецтранспортом. Під час карантину працівники міського територіального центру доставляють продукти і ліки одиноким людям, які живуть в тернопільській громаді. Відсьогодні в Тернополі не їздить громадський транспорт. Медиків, рятувальників, поліцейських, комунальників, працівників заводів, які займаються виготовленням продукції, харчування, працівників аптеки і лабораторного центру привозять спецтранспортом. Про це розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, для цих людей міська рада має виготовити перепустки. Речниця міськради Мар'яна Зварич повідомила, що наразі перепусток немає. Коли вони будуть, ще невідомо. Наша знімальна група сьогодні запитала у тернополян, як вони добираються на роботу. Працівник комунальної служби Олексій Цветінович розповів, на роботу сьогодні прийшов пішки. Відомо чоловікові йти 450 метрів. В селах, то вони так лишились там, їх відправили в відпустку, бо нема чим добратися з сел. Ну, у нас в основному зроблено так, що там, де живе людина, там і має свою ділянку. Тому я живу на Листопадові, я маю тут ділянку свою. Так що мені транспорту не треба, пішком раз і все. А це зупинка поблизу Катедрального собору Різдва Христового в центрі Тернополя. Військовослужбовець Іванна Близнюк каже, спецпосвідчення для проїзду ще немає, тому їхатиме за посвідченням військовослужбовця. Розповіла, як ставиться до карантинних заходів. То, що держава закликає залишатися вдома, індивідуальні якісь засоби захисту, хоча б там маска, рукавички. Ну, люди не дотримуються карантину і це дуже жаль. Ну, поліція їздить, захищає. В нас посилений режим, ми працюємо сутками, в нас по дві зміни. Ну, ми стараємося, але дивлюсь, що ну, це треба або якісь штрафи вводити, або позбавлення волі, як в інших цивілізованих країнах. Тому що в нас ми працюємо для чого, для кого, не знаю. Кондукторка Ольга Покітко каже, сьогодні транспорт курсує з 6.30 до 9.30 та 16.30 до 20.30. Вона розповіла, працівників яких сфер пускає в тролейбус. Медицина, що там ще, хлібзавод, що продавці, що торгують, і міліція. От всіх ми таких возимо. І в масках всіх, щоб захистилися. Начальник міського управління транспортних мереж Олег Вітрук повідомив, що курсують такі маршрути. Тролейбуси номер 2, 5, 7, 8, 9, 10, 11 та автобуси номер 1А, 5А, 6, 8, 23, 25, 35. На сьогоднішній день виїхало 23 тролейбуса та 14 автобусів, які обслуговують 7 тролейбусних та 7 автобусних маршрутів, які охоплюють практично всі керунки міста. Першочергово ми будемо моніторити роботу цього транспорту, будемо бачити, як він буде себе оправдовувати, і будемо після того коригувати, чи збільшувати, чи зменшувати кількість транспортних засобів і так само маршрутів. Сьогоднішні обстеження показали, що транспорту достатньо. На спеціальні перевезення не поширюються обмеження Кабінету міністрів стосовно кількості пасажирів в салоні автобуса чи тролейбуса. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Навколо тернопільської громади мають облаштувати 10 санітарно-патрульних постів. На них поліцейські та медики мірятимуть водіям і пасажирам температуру. Про це розповів начальник патрульної поліції області Богдан Шевчук. За його словами, санітарно-патрульні пости облаштують на вулицях 15 квітня на трасі міжнародного значення М-19, на перехресті вулиць Купчинського-Корольова, на трасі міжнародного значення М-12 за Збараським кільцем, біля виїзду з села Великі Гаї, на трасі міжнародного значення М-19 на вулиці Миколунецький, на виїзді з села Петриків, на трасі міжнародного значення М-12 біля сервісного центру МВС, на трасі М-09 біля автозаправки, на Бродівському перехресті села Біла та на вулиці Текстильній на об'їзну. Наша знімальна група сьогодні була поблизу Гаївського мосту, там постів немає. На вулиці Об'їзній також.
Біля села Біла їх наразі теж не облаштували. Як повідомила нашим кореспондентам речниця патрульної поліції області Катерина Басалига, коли ці пости діятимуть, вона повідомить додатково. Сьогодні в області станом на 19 годину залишаються під підозрою 11 випадків коронавірусу. 4 з них зафіксували сьогодні. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, 9 випадків зараз досліджують в обласному лабораторному центрі. Ще 2 біоматеріали в жителів Тернопільської області відібрали в Львівській інфекційній лікарні. У цих людей підозрюють COVID-19, але лабораторно цей діагноз ще не підтвердили, каже Володимир Паничев. Це люди, які були евакуйовані з-за кордону, вони пересікли кордон український. При температурному скринінгу у них була зафіксована підвищена температура. Вони були доправлені до Львівської інфекційної лікарні. Їм було встановлено діагноз COVID під знаком запитання. Відібраний матеріал для лабораторного дослідження. Зараз ці двоє хворих знаходяться на території в області в умовах самоізоляції. Один хворий в місті і один хворий в одному з районів в області. На превеликий жаль, за інформацією, яка отримана від них, вони добиралися самостійно. За словами Володимира Паничева, загалом підозри на коронавірус зафіксували 32 жителів області. 20 з цих підозр спростували. Один випадок захворювання на коронавірус у жителя Заліщицького району підтвердили лабораторно. Який наразі стан хворого, лікарі не коментують, розповів Суспільному головний лікар Тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19 годину на коронавірус захворіли 354 тисячі 677 людей в 167 країнах світу. Видужали 100 тисяч 462 людини, померли 15 тисяч 436 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 59 тисяч 138 осіб. Там видужали 7 тисяч 24 людини, померли 5 тисяч 476 людей. В Україні 73 лабораторно підтверджених випадки COVID-19, з них 3 летальні. Також один пацієнт одужав, його виписали з лікарні. Про це сьогодні повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. За його словами, за добу зафіксували 26 нових випадків. Загалом на сьогодні коронавірус виявили в таких областях. 25 випадків, один летальний та одне одужання в Чернівецькій, 2 випадки, один з них летальний у Житомирській, 5 у Київській області, один випадок у Донецькій, 2 випадки в Дніпропетровській, 5 випадків, один з них летальний в Івано-Франківській, 2 випадки в Львівській, один у Тернопільській, один у Черкаській та 29 випадків у Києві, каже Віктор Ляшко. Тернопільщина чекає на тест для лабораторного підтвердження коронавірусу. Про це повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Розвозити тести на коронавірус по регіонах будуть нацгвардійці. Про це розповів головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Системи привезли вночі з Китаю. Це і швидкі тести, і ті, що використовують в лабораторії. Хворим мають робити обидва. Чому, розповість Лілія Гончарук. Китайське місто Гуанчжоу. Вчора там завантажили в український літак Збройних сил України коробки з лабораторними та експрес-тестами, масками, дезінфікаторами, костюмами захисту. Ці всі речі закупили у Китаї. А це вже Київ. Понеділок, 3-я ночі. Літак приземлився в аеропорту Бориспіль. Спершу судно дезінфікують санітари. Після цього починається розвантаження. У коробках 2 види тестів для визначення захворювання коронавірусу. Вперше в Україну прилетіли ПЛР-тести. Саме вони показують, чи є в організмі сам вірус COVID-19. Один вид тестів – це для ПЦР-діагностики, яка проводиться у вірусологічній лабораторії. Другі тести – це тести для експрес-діагностики коронавірусної хвороби, які відбуваються біля ліжка хворого впродовж 15 хвилин. Експрес-тести показують, чи є в організмі антитіла до вірусу. Вони менш надійні, бо можуть показати позитивний результат, коли людина вже одужала, а також негативний, коли вона вже захворіла. Але антитіла ще не виробилися. Чому важливо проводити обидва види тестів, пояснює лікарка-інфекціоніст. На який день захворювання звертається людина і враховуються всі ці критерії. Але першим тестом проводяться саме експрес-тести. Вони не виключають і не говорять про те, що якщо він отриманий негативний, то лікар не рекомендує робити ПЛР.
лікар подивиться пацієнта і, враховуючи ці результати, рекомендує проведення ПЛР. Є чіткі критерії визначення. Протягом сьогоднішнього дня нацгвардійці мають доправити тести у регіони. Експрес-тести на коронавірус будуть проводити медики, які приїжджають на виклики, але не у всіх випадках. Воно буде їми проводитись, але в виключних випадках, коли вони будуть виїжджати в екстрених випадках на надання ургентної допомоги хворим. Ургентна – значить невідкладна допомога. Сьогоднішній рейс з Китаю не останній, повідомили в Офісі президента. На цьому тижні планується ще кілька, скільки точно – не кажуть. Все, що везуть з Китаю, купують за бюджетні гроші і частково за кошт бізнесменів. Лілія Гончарук, новини на Суспільному. 200 одиноких людей, які проживають у Тернопільській територіальній громаді, відвідали сьогодні 49 працівників міського територіального центру обслуговування населення. Про це розповів директор цього центру Віталій Горкавий. За його словами, їм закупили та доставили продукти та медикаменти. Як допомагають одиноким людям під час карантину, бачила наша знімальна група. Соціальна робітниця міського територіального центру обслуговування населення Анжела Кучирка допомагає 12 одиноким тернополянам. Сьогодні жінка йде відвідати Миколу Плівакова. Перед цим купує продукти, які він їй замовив. Зателефонувавши своєму підопічному, я дізналася, що йому необхідно на сьогодні. Купила ті продукти, які він замовив по телефону. Купила необхідне – хліб, молоко, всі продукти – яйця, чай, цукор. Минулого разу купувала дезінфікуючі засоби, заходила в аптеку. На сьогодні цього не потрібно було купувати. Це Тарнавського 3. Тут проживає інвалід першої групи Микола Плівакова. Чоловік не виходить з дому, але може самостійно пересуватися по квартирі, каже Анжела Кучирка. У мене ще є залишилося твоїх 25 гривень. Що ще треба? Ліки якісь ще треба? Крім їжі, більше нічого. Крім їжі, ще щось допомагають соціальні працівники? Допомагають. А що? О, Анжела. А що саме ще роблять, окрім того, що продукти закуповують? Приходить, прибирає, уборку робить. А як часто? Як я попрошу. Сьогодні я ще маю передзвонити, вдвох ще маю відвідати і ще маю позвонити, зателефонувати, дізнатися про стан усіх своїх підопічних. Якщо комусь ще потрібно буде щось, то, звичайно, я піду і доставлю все, що потрібно буде людям. А це Лук'яновича 2. У цьому будинку проживає 80-річна Зоя Гопей. Її сьогодні відвідує Леся Лихо. Добрий день. Ходіть. Купила хліб, моркву, яблучко і таблетка. Буває, що купую картоплю її, і м'ясо купую, курячі переважно її купую, в хаті прибираю, аптеку її ходжу, сміття виношу. За одним соціальним працівником закріплено 12 одиноких осіб, каже директор міського територіального центру обслуговування населення Віталій Хоркавий. Їх вони відвідують 2-3 рази на тиждень. На час карантину ми займаємося суто доставкою ліків і доставкою їжі. Раніше функцій було набагато більше, але, на жаль, в даний час ми не можемо їх виконувати. Надання даної послуги відбувається так, що потребуюча людина телефонує за номерами телефонів, які ми оприлюднюємо. Каже список необхідних її речей. Соціальний робітник йде в магазин продуктовий чи в аптеку, купляє все, по чеках звітує і відповідно тоді людина повертає кошти, затрачені соціальним робітником. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Загалом Тернопільський міський територіальний центр обслуговує 522 одиноких осіб віком від 65 років. Усі вони проживають у Тернополі та в 10 навколишніх селах, розповів Віталій Хоркавий. Два апарати штучної вентиляції легень німецького виробництва передав Тернопільській лікарні швидкої допомоги Тернопільський національний економічний університет. Медичне обладнання придбали за кошти колективу університету, повідомила речниця університету Олена Васильків.
Працівниці Бережанського відділу Нацполіції області пошили 400 масок для поліцейських. Про це розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, їх роздали дільничним офіцерам та працівникам групи швидкого реагування, які заступають на патрулювання вулиць та автошляхів. Зараз вони працюють в посиленому режимі, каже Сергій Крета. На пошиття масок дівчата витратили 2 дні. Шиють маски з марлі на 2 швейних машинках. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30.